Розпочинаємо традиційний огляд карти бойових дій, використовуючи ресурс Deep State Map від аналітиків Deep State. Що ж, якщо ми говоримо про напрям Луганський, скажімо так, відтинок фронту Луганської області, то, звісно, ми не можемо не згадати Креміну і Білогорівку, тому що саме в районі Білогорівки. Є певна така активність ескалація з боку ворога, і про це хотіли поговорити би. Якщо ми подивимося за попередню добу, то ми не побачимо тут активних змін, але ці зміни були кілька діб тому. От ми побачимо, наприклад, що відбувалося в Білогорівці з 13 на 14 квітня, і ми побачимо, що тоді були досить таки суттєві зміни, можна сказати, навіть на тактичному рівні, і ми бачили, що Просунулись ці окупаційні сили, можливо і раніше, але оновлення відбулося саме з 13 на 14 квітня. Після того ми бачимо, що відійшли, були відкинуті ворожі війська, підрозділи на пару сотень метрів, і потім ми бачимо, що змін не відбувається. Принаймні, поки що оновлень немає. Чому так важливо для ворогів Білогорівка? Ми можемо побачити, що ось цей такий собі карман, кишеня, скажімо так, сіверська. Якщо так можна географічно висловитись, так то вона для росіян дуже сильно заважає рухатись в оперативному сенсі, тобто для того, щоб росіянам мати якийсь успіх оперативного рівня і щоб вони могли просуватися до слов'янська Краматорська, і потім, як вони поставили собі за ціль вийти на адмінкордони Донецької області, звісно, в них це не вийде, але вони такі плани виношували і виношують досі. То їм потрібно захопити Сіверськ, тому що сіверське угруповання, воно не дає можливості рухатися на захід до Слов'янська. А на шляху до Сіверська стоїть у нас, що стоїть Білогорівка, тому що без того, щоб взяти Білогорівку, росіяни не здатні підійти до Сіверська. Я нагадаю, що Сіверськ з півночі прикритий природною перешкодою, це річкою Сіверський Донецьк. Донець а на сході він прикритий нашими військами. Зокрема, в районі Білогорівки. Ну, і якщо ми дивимося, що ж відбувається на південь від річки сіверський Донець, то ми розуміємо, що тут лише одне велике місто Сіверськ, так решта населених пунктів вони невеликі, і саме Сіверськ такий цікавий, скажімо так, російському угрупованню. Далі, Креміна. В районі Креміної тут ситуація також без змін. Тут тривають зараз також важкі бої, і зрозуміло, що. Росіяни хочуть просунутись далі на захід, вбивши ось цей клин до Зарічного і Торського. І після того, як вони би хотіли цей клин вбити, вони б далі би планували захопити повністю ось цю лісисту місцевість. Тобто, ось це серебрянське лісництво, для того, щоб потім вийти до річки Сіверський Донець і синхронно йти на Білогорівку. Таким чином вони хотіли створити оперативні проблеми для. Сіверська, потім його хотіли захопити і рухатися вже на захід до Слов'янська, при цьому використовуючи і плацдарм Красна Гора, Соледар для того, щоб просуватися вздовж траси до Слов'янська. Зрозуміло, що ці плани всі впираються російські в нашу оборону. Вони не здатні, росіяни не здатні реалізувати ці плани. Зрештою, навіть через те, що Білогорівка вже опирається, ну практично. Більш ніж півроку в таких активних боях тут висоти під контролем збройних сил України, силами оборони України загалом, і тому разом з перешкодою природньою сіверським дінцем не можуть Росіяни тут нічого зробити. Ну а в напрямку з річного і торського бачимо, тут залишилося доводой Ну, всього там 2,5-3 кілометри. Але цю дистанцію Росіяни не можуть уже пройти понад місяць. Далі, якщо ми поговоримо про те, що відбувається в районі Сватово, то тут позиційні бої, тут обмін артилерійських дуелей, з таких обстрілів і особливих змін немає. Нездатні росіяни зараз вести наступальні дії одразу на кількох напрямках. Пам'ятаємо зокрема, що і говорив про це, і Кирило Буданов про те, що в принципі ось ця вся зимово-весняна кампанія російська вона закінчилася 31 березня, і більше у них немає ні планів скажімо так, ні е, чітких ресурсів, якихось виділених на це, щоб вести стратегічну якусь наступальну операцію, і тому росіяни перейшли до стратегічної оборонної операції, і є тільки окремі, як кажуть російською мовою, очаги так окремі вогнища, окремі такі ділянки, де здатні росіяни ще вести наступальні дії. Я нагадаю, що це Бахмут, це також Мар'їнка. Ну і це спроби також по флангах біля Авдіївки. Решта напрямків, зокрема, навіть і Креміна, уже тут успіхів і розвитку успіху немає. В Росіян те, що їм вдалося от, просунутися в цьому ем, на цій ділянці і створити ось цей виступ. От далі цього виступу вони нічого реалізувати не змогли. Далі, якщо ми поговоримо про Бахмут безпосередньо, то за даними аналітиків Діпстейта. Росіяни зменшили, от зокрема Павока Вагнера, зменшили тиск з центру міста і перевели більше зараз свою увагу і свої ресурси сили на північний фланах, зокрема на Хромове. Тут вони атакують. І зрозуміло, що в центрі міста і на півночі, і на півдні міста Бахмут безпосередньо на околицях міста, там тиск не припиняється. Просто він в це, з центру міста став менше, як повідомляють аналітики. Діпстейт. Ну і при цьому ми розуміємо, що є невеличкі також тактичні зміни. От якщо ми побачимо, що було 16 квітня, ось така ситуація, так то 17 квітня ми побачимо ось таку ситуацію. Станом на 18 квітня ще не оновлена карта Діп Ми зараз спробуємо ще раз її оновити. Можливо, десь не оновилась вона, але ми бачимо так дійсно, що. Аналітики Діпстейт останнє оновлення робили 17 квітня о 1.44 ночі. Тому станом на сьогодні зміни можуть бути безпосередньо у Бахмуті. Просто вони ще не відображені на карті. Далі, якщо ми говоримо про те, що відбувається в місті, то лінія зіткнення зараз переважно проходить вздовж залізниці. Деякі будівлі контролюють російські окупанти, зокрема ПВК «Вагнера». Деякі будівлі контролюють Збройні Сили України і Сили оборони України загалом. Але як бачимо, як бачимо, західна частина міста залишається під контролем України. Ну і в напрямку Хромового традиційно російські окупанти намагаються тиснути, тому що це дуже важлива для України траса, яка дорога, яка з'єднує Бахмут і часів яр. Ну і Іванівське ступочке тут також в напрямку Іванівського. Намагаються тиснути росіяни. Бачимо цю стрілочку, так в напрямку Іванівського, але все одно успіху тут у них немає. Тут практично пустир, так до цієї траси, до села, і в це все чудово прострілюється і не дає, не дає шансів росіянам підійти ближче. Далі, якщо ми говоримо про Авдіївку, то тут ось ця така кишеня, або як можна сказати, хотіли росіяни створити вогневий мішок. Цей план провалився. І немає вже в росіян потенціалу активно діяти по флангах біля Авдіївки. Так, тиск продовжується, але він вже не такий динамічний, як був ще, наприклад, місяць тому. Хоча ми бачимо, звісно, що ситуація в Авдіївці не І Саме тому з Авдіївки зараз проводиться евакуація всіх цивільних і, зокрема, окремі загони білий янгол. Це військові, і також спільно з громадськими активістами. Вони намагаються пояснити всім цивільним, які проживають в Авдіївці, хто ще залишився, особливо з дітьми, що небезпечно перебувати і, вмовляючи, вони терміново залишили це місто і переїхали в більш безпечне місце. Якщо ми дивимося на південний фланг, тут ситуація складна, звісно, але контрольована. Тут намагаються росіяни вже вкотре, який тиждень рухатись до Первомайського і покращити свої. Тактичні успіхи з напрямку водяного й опитного, ідучи на північ, спробувавши зайти в тила Лавдії, але нічого не отримавши. Так, вони вперлися в нашу оборону. Ну і в напрямку Невельського також рухаються росіяни, але намагаються рухатись. Але тут у них теж просувань за останні кілька тижнів жодного. Далі, Мар'їнка тут традиційно без змін, Тут західна частина міста залишилася ще за збройними силами України. Центр і більша частина загалом міста під контролем окупантів, але. Далі просунутись не можуть росіяни, і це дуже важливо, тому що якщо би росіянам вдалося повністю захопити Мар'їнку, для них була б практично би відкрита дорога на Курахове. Так, звісно, там ще є села, там ще є селище міського типу, але все одно серйозних форпостів, таких як Мар'їнка, немає. Хоча Мар'їнка, як ми знаємо, вона практично стерта з лиця землі, там місячний пейзаж. Ну і нагадаю, що в районі Вугледару також точаться бої, хоча. Звісно, вони не такі вже були активні, коли був пік, і намагалися морські піхотинці російські зайти, підійти в притул до Вугледару. Тоді отримали по зубах дуже сильно і були частково знакровлені. От, але все одно тиск продовжується, і не можна казати, що там під вугледаром затише, все одно бої тривають. Ну і усі два виступи, звісно, турбують дещо через те, що тут вони намагаються росіяни зайти. З східного флангу, використовуючи всі посадки, сподіваємося, що ці посадки будуть, ну скажімо так, під вогневим контролем українських збройних сил, і будуть знищені тут окупанти і вони не зможуть закріпитися і просуватися далі. Якщо ми говоримо про те, що відбувається на півдні нашої держави, зокрема на Запорізькому вітинку фронту і на лівобережжі Херсонщини, тут ситуація без змін. Я нагадаю, що ми всі в очікуванні далекобійної. Ракетної зброї, я от просто вам принагідно нагадаю, що є тут таке меню, як тактичні ракетні комплекси і реактивні системи залпового вогню. І ми можемо побачити Хаймарс. Ми можемо побачити системи, які б'ють на 150 км кілометрів GLSDB, бій І ми можемо побачити наскільки можуть успішно діставати ці системи, якщо їх розмістити на правобережжі Херсонщини, повністю під контролем кримський перешийок, і добуваються. Також і до Джанкою при певній конфігурації, так якщо розмістити ближче, то ми бачимо, Джанкою також потрапляє під зону ураження цих ракетних систем на 150 кілометрів. Ну і також, звісно, якщо їх ці системи ставити в районі Запорізької області, то також повністю під контролем вогневим буде і Мелітополь, і Маріуполь. Чекаємо ці системи GLSDB, тому що 150 кілометрів це мінімальна дальність, та яка нам потрібна. Щоб працювати на оперативну глибину і щоб реалізувати повністю успішно весь свій план Генерального штабу збройних сил України щодо контрнаступу, на цьому в мене все. Свої побажання і запитання пишіть в коментарях під youtube трансляцією